На Дніпропетровщині за ремонт даху в одній зі шкіл заплатили 4,5 мільйони гривень, а покрівля досі тече. Після лютневих опадів затопило майже всі класи на другому поверсі, мокрі стіни і на першому. Школу довелося закрити, а півтисячі дітей перевести до іншого закладу. Усі подробиці далі. Класи другої новомосковської школи нагадують будівельний майданчик. Облущена стеля, обдерті шпалери – це наслідки лютневих опадів. Это класс моего ребенка. Мы здесь учимся. И вот последний дождик. Вздулись обои. Все благополучненько так потекло хорошо. С той стороны еще мокрое пятно даже видно за шкафчиком. То есть, ну, такие вот последствия всего происходящего. Парадокс у тому, кажуть батьки, що в листопаді тільки-но капітально відремонтували дах школи. З міського бюджету на це витратили 4,5 мільйони гривень. Та й пішли перші сильні опади, і дах знову не витримав. З покрівлі по стінах вода дісталась аж до класів першого поверху. Підрядник негайно прийшов, обслідував той стан, в якому знаходиться покрівля, ті місця, де відбулося протікання. Були прийняті негайні міри по усуненню цих недоліків. Наразі більша частина з них вже усунута. І тепер проводяться поточні такі косметичні ремонти. Вони на це пішли з легкістю. Там є смотрові окна, розумієте? А смотрові окна, коли зимою топиться, треба їх чуть-чуть приоткрити, тому що знижується тепло, зверху холод, і образовується конденсат. Зараз ми приоткрили, ще раз все задули, все затянули. Нічого не це, там все чисто, сухо. На час ремонту 500 учнів перевели до іншої школи. Потіснили молодші класи, та батьки проти такої зміни. По санітарним нормам там не оборудовані навіть туалетні кімнати. Там маленькі кабінки, які для младшої школи. А ютяться тепер старшокласники, у них уроки по 35 хвилин. Тобто батьки і проти того, що дітям не даються повноцінне навчання. В управлінні освіти і батьків, і дітей просять почекати. Мовляв, зараз для дітей обрали найоптимальніший варіант. Інакше навчальний процес взагалі треба зупиняти. Поки не настане той момент, коли ми будемо 100% мати розуміння, що дітям абсолютно нічого не загрожує, їхньому безпеці і здоров'ю, то зрозуміло, що рішення про повернення в цю школу, в старшу школу, не буде прийняте. Наразі проводиться інструментальне обстеження приміщення. Завершити косметичний ремонт у класах планують вже наступного тижня. Усі витрати взяв на себе підрядник. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.